що дівчина подібна до квітки. Вона красива, як орхідея. Витончена, немов камелія. Горда, ніби біла лілея. Ніжна, мов гірський едельвейс. Залишається лише здогадуватись, який дорогий серцю букет криється в очах вашої обраниці. Щодо учасниць нашого конкурсу, то безумовно вони всі красиві, як орхідеї, витончені, немов камелії. А втім, що там вже говорити? Дивіться самі. Зустрічайте учасниць конкурсу в українському стилі.